Вітаю. Програма «На часі» продовжує ефір телеканалу «Віта». На сході країни триває чергова активна фаза антитерористичної операції. Днями Вінниця відправила туди свій батальйон, а також тонни гуманітарного вантажу. Про забезпечення бійців, про їхній побут, а також про роль держави і простих українців у справі збереження цілісності України. Про це сьогодні говоримо із нашими гостями. Це Юлія Вочер, керівник проєкту «Допомога армії», а також Олексій Островий, який є начальником відділу Вінницького обласного військового комісаріату. Вітаю вас, панове. І дійсно, на жаль, такі програми інколи доводиться починати з дуже сумної новини. Вчора у зоні АТО загинув наш земляк. Хлопчина, йому був лише 21 рік. Сьогодні його тіло доставили на малу батьківщину. Давайте подивимося. Літак з тілом Віктора Саванчука сьогодні зустрічала почесна варта Хмельницького полку спецпризначення. Саме там служив десантник. Ніч на 10 липня, рухаючись на бойове завдання, їхня група попала в засідку сепаратистів. Тоді було поранено троє військових, а у Віктора куля забрала життя. Під бронежилет. Знаходився невдало по відношенню до Віктора напрямку польоту кулі. З осколком в руці проводжати в останню путь товариша прилетів десантник Сергій. Тієї ночі під обстріл кулемета та вибухи гранат в Луганській області вони потрапили разом. Ми випригнули з машини і почали за машину ховатися, і відстрілювалися. І старалися сховатися, далі там посадки були, ми в посадку сховалися. Відстрілювалися, чекали допомоги. Вікторові був лише 21 рік. В полку служив з минулої осені. Товариші по зброї кажуть, був надійним другом. Він був хороша людина, він добрий. Він. Нічого про нього поганого не можу сказати. Жалко таких хлопців. Родина Віктора Саванчука мешкає в селі Яланець Томашпільського району. Там і поховають юного захисника Незалежної України. Куля влучила у те місце, яке бронежилет не захищав. І, власне, дійсно, що вже говорити про тих, хто, власне, не має особистих засобів захисту. Пані Юлія, як часто і який вантаж ви, як правило, відправляєте як волонтер на схід України до наших хлопців, які воюють за збереження України? Кожного 8-го дня, так виходить. 8-9 дня ми від'їжджаємо від Києва і починається наша зустріч. На сході це від АТО, штабний осередок там, складаємо там частину нашого вантажу, а потім планово від 1 до 8, до 12, як ситуація військова складеться, ми розвозимо по блокпостах безпосередньо ті потреби, які наразі виникають. Заздалегідь ми або зізвонюємося, або минулий приїзд, ми записуємо, що кому, яка є потреба. І відповідно це збирається. Як правило, що це? Я розумію, що потреби інколи варіюються, але якась основна. Все, окрім зброї і набоїв. Все, окрім зброї і набоїв. Засоби особистого захисту також входять до цього? Каски, бронежилети? Так, так. Також потребують? Все. Дійсно, пане Олексій, маємо таку ситуацію майже півроку, 4,5 місяці, якщо бути точно, точиться така от активна фаза антитерористичної операції, іншими словами, війна на сході країни. Маємо ситуацію, коли наші хлопці дійсно не забезпечені до цих пір елементарними речами, здавалося, каски, бронежилети. В чому річ, чому так складно? Значить, воєнослужащі обезпечені согласно норм, которые сейчас существуют в вооруженных силах Украины. Они определены постановлением Кабинета министра номер 1444 от 2004 года. То есть каски у них есть. Каски, стальные
Шалон сталевий, производство 40-х, 50-х, 60-х годов. Конечно, который сейчас не отвечает современным требованиям боя. Бронежилет – это специальное средство защиты, которое не предназначено в повседневной, ну или вот как в повседневной жизни, или в порядке обеспечения военнослужащих. С началом наших боевых действий, которые начали в стране, были выделены местными органами власти деньги на формирование, на комплектование, волонтеры, благотворительная помощь надавалась на закупку этих средств защиты. Но так как вооруженная сила есть государственная организация, соответственно, мы руководствуемся государственными нормами, законами, которые существуют в стране. А именно закон про закупивлю державного майна. Согласно этого закона про закупивлю, все, что стоит больше 100 тысяч гривен, должно проходить через тендерную процедуру. Значит, в каждом Винницком областном военкомате начата тендерная процедура по приобретению этих бронежилетов. Но, увы, на данный момент в Украине официальная организация, значит, которая производит эти бронежилеты, это ТЭМ-3000. Это официальное государственное учреждение, которое производит лицензионные бронежилеты, которые имеют техническую документацию и подтверждение со знаком качества. То есть мы, как государственная организация, имеем только право покупать у государственной организации. То есть у этого единственного темпа 3000. Соответственно, с этим темпом 3000 начали работать все воинские областные военкоматы и, соответственно, вооруженную силу в общем. На данный момент на этот темп 3000 есть госзаказ на 17 тысяч бронежилетов, это нам известно. Хотя темп производства бронежилетов этим предприятием всего 250 штук в сутки. Соответственно, представьте себе, сколько областей в Украине, сколько областных военкоматов, сколько воинских частей, которые провели тендерные процедуры и должны подать в эту государственную организацию свои заявки на покупку бронежилетов. Соответственно, Винницкий ОВК также сам подал эту заявку, подали мы, разместили информацию про торги на официальных сайтах, вот, и ждем официального ответа. Потому мы, как военная организация, как государственная организация, связаны по рукам и ногам наших же мы законами. Ну, власне, погоджуєтеся, що лише, мабуть, дійсно, завдяки волонтерам, простим українцям, сьогодні наші хлопці мають хоч якісь засоби особистості. Тільки благодаря благотворительній допомозі, тільки благодаря волонтерам і можна зараз укомплектувати, і подати, і одягти наших солдат, наших військовослужбовців, які знаходяться на Востокі, засобами защиты, средствами защиты. Тільки благодаря їм, тому що у них є можливість закупити эти средства защиты в малых количествах и у определенных людей, которые нет. До речі, да, дійсно, пані Юля, де вам вдається знаходити, як знаходити бронежилети, як їх купуєте, як доставляєте? Я зараз маленький зроблю такий відступ. Наші хлопці, які на Майдані отримали поранення в око, двох хлопчиків відправили до Франції за кошт діаспори. І їм зробили там штучні очки. І вони поверталися з Франції і везли контрабанду Целокс. І я їх питаю, ну ви знаєте, що це була контрабанда? А хлопчина зі Львова і каже, а то? Я кажу, але ви розуміли, що може бути на кордоні неприємність? А то? Я кажу, не було страшно? Він каже, воно дуже потрібно там. Так, як нам було потрібно тут. А от відносно бронежилетів і касок, да, купуємо за кордоном. Там проводяться тендери, натовське обладнання, яке чи одяг, захист, да, засіб, да, захисту. Да. Вони проводять там тендери на певне утворення ціни, скуповуємо це все. І наші львів'яни, патріоти, ходять як комашки туди-сюди по кордону, і на одні плечі один бронежилет і одна каска. І от вони туди-сюди, так от переносять нашим хлопцям оці
засоби захисту. Ну, власне, зі слів учасників антитерористичної операції маємо інформацію, що не лише не вистачає засобів особистого захисту, а й інших необхідних речей. В якості підтвердження прошу подивитися, пропоную подивитися невеличке відео. Прошу. Що за війна у нас? Ну, виходить, що у нас війна за свій счет. Чому? Потому как все, что у нас есть, кроме вооружения и патронов, мы покупаем сами. И либо же за счет спонсоров. Больше ничего. Вот те палатки, которые здесь видите, это за свой счет. Все палатки? Да. Ну вот эти, что сейчас перед вами, это за свой счет. Ну, вот. Маленькие, они не очень они защищают, наверное. Ну, да не, защищают от комаров, от горы. Точно так же вся одежда. Все спонсоры. Все это спонсоры. Вы видите, что гвардейская... Еда, все спонсоры. Це було матерське відео, яке нам люб'язно надала пані Юлія. Пані Юлія, пам'ятаєте, де, з яких умов і що це був за формування батальйон, де ви знімали це відео? Це, я бачу, змонтували з кількох. Це так. Перший. Там, де палатки були, це перший блокпост. І він був на березі Ставка. І... біля Краматорська. А наступний сюжет там був третій. А це вже власне, Слов'янська. Це була продукція, яку привезли волонтери на в зону АТО. Так, да, це ми привозимо, і вони власне за наш, скажімо, за нашу турботу там і живуть. Ми привозимо не тільки харчі, ми привозимо буквально все: і носки, і шкарпетки, і одяг. І два показували, як скільки я одягу купую весь час в мілітаристі. Ну, власне, пане Олексію, запитання до вас. Що стосується забезпечення державою дійсно таких елементарних потреб, здавалося, по одяг, амуніція, навіть не спецзасоби, просто елементарна одяг, продукти харчування, медикаменти, таке інше. На якому рівні забезпечення ми сьогодні маємо? Ну, почнемо з того, що продукти питання. Значить, продукти питання в Вооружених силах України є, вони обезпечуються із баз складов, які на даний момент є, в яких відбуваються закупки, і вони поповняються. Относительно нашего батальона территориальной обороны, значит, за счет помощи, которая была привезена сюда нашим бойцам, они, у них продуктов хватает, и они стоят на обеспечении воинской части, ближайшей воинской части, где они должны получать еду. Так что на данный момент, вот пока наш батальон находится там, есть информация, что они еще ни разу не брали ту еду, потому что она есть своя, у них с собой привезена. Это еще стосується виключно потреб батальйону в Вінниці. Да, это за я могу ответить. Так же самое могу сказать и за другие воинские части, которые отправлены более с любых областей, так же как Житомирская бригада, Володимир-Волинская бригада, любые части, которые отправлены, им везут помощь, и у них есть. Я думаю, из тех общение, которое у нас есть с солдатами, они говорят, трех разов питания хватает. Есть, ну да, конечно, может там есть желание выпить чаю, есть конфету и все остальное между приемами пищи. Но основной прием пищи, который определен нормами, опять же таки, обеспечения, у солдат есть. Относительно формы одежды, которую мы видим, что вот солдат был без берст, там, в тапочках и... Значит, форму одежды для нашего батальона территориальной обороны Винница была закуплена областной администрацией, соответственно, начиная от верхней, так и обуви. Она была закуплена, и весь батальон был одет. Остальные воинские подразделения и части, они одеваются за счет того имущества, обмундирования, которое находится на базах и складах. То есть, если оно есть, его на базе получили, привезли, одели. Судить о качестве той или иной вещи я брать не буду, потому что ну, це не моя компетенція, так скажу. Але звідки виникає така ситуація, коли нібито ми говоримо про те, що обласні військові комісаріати забезпечують свої батальйони усім необхідним, елементарним усім необхідним, але дійсно бачимо такі просто ну, жахливі ситуації, коли найелементарнішого на місці ведення бою просто немає. Наш батальйон територіальної оборони перед виходом в район бойового застосування, коли проходив бойове звогложення у нас на території, значить,
По окончанию был проведен строевой смотр, на котором присутствовал губернатор нашей области, на котором присутствовал областной комиссар и офицеры старшего штаба. Батальон был обеспечен всем необходимым, согласно нормам обеспечения. Я хочу просто вам сказать, что все наши нормы обеспечения датируются 2004 годам. Сейчас у нас идет современный виды боя. Соответственно, на современные виды боя наше обеспечение еще не было рассчитано. Я очень надеюсь, что мы по окончании вот этой всей нашей антитеррористической операции вооруженные силы все-таки пересмотрят эти свои все нормы, и мы приведут нас до тех же элементарных современных стандартов, которые даст возможность, не стесняясь, одеться и виконати свою бойову задачу, яка необхідна. Пане Олексію, ви знаєте, я хочу зараз тут запитати в вашій особі, просто як в вашій особі, тих, хто цим має опікуватися. Чи варто чекати фіналу, закінчення, для того, щоб переглянути якісь документи, які би потім дали можливість колись, в якийсь час, використати краще? Це неправильно, тому що якби не люди, то вже б цієї України як такої б не було. У мене зараз взагалі є така пропозиція, вона ще не сформована, скажімо, юридично, але щоб цю армію, взагалом армію, назвати якоюсь людською армією, тому що там люди, люди з великої літери боронять нашу землю, а інші люди теж з великої літери її забезпечують. А те, що зараз ви це посилаєтеся, ви правильно посилаєтеся, там четвертий рік тихо, мирно, і ніхто ні про що навіть і не міг би подумати. Але вже 4 місяці можна, вже, скажімо, прокинутися і побачити, що Україну заливає кров і сльози материнські. Я з вами абсолютно согласен. Розумієте? А вони ще чекають хтось десь, що якщо, то тоді вже напишуть інші якісь закони, чи якісь, я не знаю, правила тендерів, чи ще щось. Ось у чому питання, розумієте? Ми розуміємо, що, можливо, питання не зовсім за адресою. Так? Ні, ну я ж кажу, просто в вашій особі я до погонів звертаюся, напевне, швидше, до великих, до генеральських погонів. Тому що в мене таке враження, і це не моє враження, це воно підкріплено на словах тих бійців, які сидять в окопах. Або навіть не в окопах, а в ямках. Я вам зараз один такий епізод розкажу, жахливий. Я приїжджаю на третій апост, і вони мені показують, як вони з блоків склали таку собі ніби хатинку, і це від мінометного обстрілу. Я заглядаю туди, в мене таке відео там маленьке є, і я кажу, ну і що це? Він каже, це для захисту від мінометного обстрілу. Скільки ж туди бійців? Він каже, розраховано на 10, а скільки поміщається під час обстрілу? 25. А решта, там вас до 80 чоловік. Він каже, як уже кому поталанить? Дорога, кювет. І це поталани тому, хто добіжить до квіта. Розумієте? Я тоді крику наробила на всіх рівнях, де могла тільки озвучити. Приїжджаю через 10 днів, очам своїм не вірю. Хлопці сміються, кажуть, що покладемо тут табличку на асфальті, бо вже 6 таких опорних пунктів є. Ну, сховатися можна. То скажіть, за місяць не бачили цього? Не можна було з того ж самого Ізюму привезти цих блоків? Розумієте? Це просто нема серця або зрада. На кожному конкретному місці, на кожному конкретному кріслі сидить зрадник, який зраджує державні інтереси. Тільки так можна прочитати це. Ну, можна вопрос посмотрети по-другому. Як? У этого солдата був командир. Є командир. Так. У командира є другий командир. Так. І цей командир бачить, що його солдат забивається в щель, и вместо 10 их туда прячется 25. Угу. Почему тот командир, будучи согласно требованиям устава, не проявил, не доложил старшему начальнику, не потребовал выдать ему необходимые блоки, из которых он может... Почему тот командир, который вместе с ними так же само прячется в эту щель, не настоял у своего по команде, как оно положено, как это вызначено уставом, не потребовал, не доложил? Вірите? Доповідали.
Вірите? Ну, тоді, видите, ви доложили і ви справились. Ні, я не то. Я кричала. Ну, от, видите, ви докричались, а вони, значить, не докричались. Можливо, це збіг був, можливо. Але те, що вони бачать це, і потім, що це за командири, як вони не бачать, що на передовій відбувається? Ну, так от я тому говорю. Пане Олександре, але виникає, командира. Як на мене виникає таке запитання, то ми говоримо як про непрофесійність армії, в даному конкретному прикладі. Якщо волонтери докричалися, командири ні. Ну, командир може бути, понимаете, раніше вооружені сили були з офіцерів, які служили, які займалися командирською індивідуальною підготовкою. Зараз ситуація в країні, яка оказалася ситуація, є призвані по мобілізації, є добровольці, є люди, які пішли по зову душі і серця. Но їхній професіональний уровень дуже низький. І, соответственно, якщо б той командир того блокпоста знав повний порядок обладнання організації охорони і оборони того блокпоста, мабуть, він би заставив вже викопати щель, як положено, з определенним ростом, укріпити її перекатами. Тобто, зараз стоїть питання, опять же таки, що сформувалися воїнські підрозділення, а професіоналів, вот действительно, которые бы знали и умели, очень мало. Я считаю только благодаря этому, что сейчас подан законопроект про то, что разрешается мобилизация мужчин, граждан Украины до 60 лет, в надежде, что люди, которые те еще старые советские закалки, которые это все прошли и знали, они их сейчас призовут в армию в виде инструкторов, в виде специалистов, которые вот там на месте будут учить, рассказывать и показывать. То есть, пане Олексію, ви говорите знову ж таки про людей старої закалки радянської армії, але за 20 років незалежності України ми не створили своїх фахівців, можливо, з більш якісними, сучасними знаннями ведення того самого бою. Нехай теоретичними, але все ж таки сучасними знаннями. Ну так правильно, так вооруженные силы на момент начала вот этой нашей конфликта, этого, который сейчас страна, вы вспомнили, сколько всего насчитывали вооруженные силы. Районный военкомат состоял из 3 человек. Как он мог выполнить задачу? 1 комиссар и 3 гражданские. Вооруженные силы были сокращены. Специалисты, которые знали, умели, ушли. И на момент, который возник, соответственно, острая нехватка кадров. Мы, как военкомат, я знаю лично, приходили очень много добровольцев, которые приходили и говорили, я знаю, я умею, я готов прийти и научить. Их отправляли, их брали, их приглашали. Во время проведения занятий с нашим батальоном территориальной обороны были приглашены люди уже пенсионного возраста, которые рассказывали, как и стрелять, как и окапываться, как и оказывать первую медицинскую помощь, как проводить минирование и разминирование. Из числа людей, которым было за 60. И они приходили, учили, мы приглашали. Вот я зараз слухаю вас, и мне в очах, знаете, такая картинка. Вот это, чтобы раптом всех непрофессионалов забрать с тих блокпостов, что бы мы мали зараз на Украине? Це одне таке, знаєте, риторичне запитання, воно, пане Олексію, не до вас, швидше за все. Але я просто зараз хочу сказати, що ж це в нас за керівництво там, не тут, які вони там, не знаю, ротні, чи які вони там посади займають, там керівники самого низького командного складу, а саме там наверху. Що вони за керівники, якщо вони не бачили, стратегічно вони нічого не розробляли, тактично вони нічого не зробили, і, власне, ми витримуємо оцей опір. Ми зараз йдемо в наступ, в основному, за рахунок тих непрофесіоналів, яких не взули, не вділи, не нагодували. І ще й кажуть, ну, якби вони знали, то вони би туди донесли би ту думку. Розумієте, що у нас відбувається в державі? Ну, власне, дозволю собі невеличку ремарку. Деякі експерти-аналітики говорять, що протягом останніх кількох років, власне, не те, що розвивалася армія, вона українська армія просто ціленаправно просто знищувалася. Але це говорять експерти-аналітики, скажімо так, військового рівня. Знову ж таки, повернемося, як то кажуть, до більш таких буденних тем. Я знаю, що один з законопроєктів, який нещодавно, відносно нещодавно прийняла Верховна Рада, це те, що бійців АТО прирівнювали до учасників бойових дій. Власне, що це дає? Согласно пункту 19 статьи 6 закона про статус ветеранов войны и участников боевых действий, участники антитеррористической операции приравниваются до участников боевых действий.
Но в этом законе, в прикинцевых положениях сказано, что Кабинет министров должен внести соответствующие изменения в свои постановы. Потому что закон есть, но он действует, ему помогает работа постанова Кабинета министра номер 63, в которой идет перечень стран, перечень дат, когда проводились боевые действия, и на основании этого перечня присваивается статус участника боевых действий. То есть, чтобы военнослужащий получил статус участника боевых действий, то есть вот эту нашу корочку или значок участника боевых действий, значит, надо еще внести изменения в постанову Кабинета министров номер 63, а именно, то есть дата начала антитеррористической операции и дата конца. И вызначить и определить части, которые действительно принимали участие в антитеррористической операции. То есть я так понимаю, что над этим сейчас кабинет работает, кабинет министров работает. То есть определяет те подразделения и даты, когда, что это. И только после выхода от этой постановы, то есть внесение изменений в эту постанову с перечнем этих частей и времени, военнослужащие или те, кто там участвовал или обеспечивал это проведение антитеррористической операции, будут получать статус участника боевых действий. Сам статус участника боевых действий, что он дает людям, безпосередньо, какие пільги? Статус участника боевых действий дает человеку льготы в коммунальном плане, в льготы в медицинском обслуживании, льготы в проезде и праві санаторно-курортного отдыха. Ми маємо дуже мало часу, обмежений час. Пан Юлію, не можна поставити наступне запитання, що стосується, ви часто буваєте на Сході, ви спілкуєтеся з військовими, можливо, навіть інколи з місцевими мешканцями. Як вони, саме місцеві мешканці, сприймають українську армію? Адже на початку ми знаємо, яка була картина. Зараз як? Я можу тільки сказати, один у мене був випадок розмови з представником Слов'янська. Його господарство перетнув блокпост, на другому це блокпосту. Він буквально звертався, просив, людина літнього віку, геть сивий, казав, що зачистіть, будь ласка, тому що та ракова пухлина, яка поглинула наше місто, вона знищить Україну. Я на те йому кажу, що так там ж жінки, діти, а він каже, що хай би ті жінки, які мають дітей, думали тоді, коли приймали, годували, закликали отих негідників. Каже, там половина варить наркотики, а друга половина вживає. Треба знищити повністю місто, зачистити. Я кажу, так і ви ж попадете під цю роздачу. А він каже, це якраз та ситуація, що викликає вогонь на себе. Я готовий навіть показати місце, куди треба влучити. Панове, дякую за ваш час, дякую за спілкування. Нашим глядачам я нагадаю, що давайте все ж таки підтримувати нашу армію, адже, як говорив Наполеон Бонапарт, хто сьогодні не годує свою армію, завтра буде годувати чужу. Ще раз дякую за спілкування, залишайтеся з нами завжди цікаво та пізнавально. Ще побачимось. Дякую.